Сьогодні 6 травня, і це день української піхоти. Він відзначається в день Юрія Змієборця, який в світі вважається покровителем воїнів. Піхота – це сіль війни. Піхота – це її ноги, руки, м'язи і жили. Це ті люди, які на своїх особистих зусиллях виносять найбільш важку частину війни. Ми усвідомлюємо, що без піхоти жодної війни не виграти. Тому що все ручками, все ножками. Піхота – це головне в будь-якій армії. Любі шляхи вам під силу. На рубежах Бахмута, Солідара, Мар'їнки, Пісок, Часів'я, Вугледар. Сьогодні піхота рубається. Ви вмієте тримати удар та давати ворогу гідну відсіч. Кожного дня ви на передовій, кожного дня ви там, де гаряче, відстоюєте майбутнє нашої держави. Саме піхота підніме український прапор в українському Криму, Донецьку і Луганську. Бажаю вам скоріше стерти з нашої української землі цю рашистську наволоч і залишитися живими. Хоробрі, нескорені. З ним піхота вас. Дуже дякую вам за те, що ми живі, за те, що ми живемо, наближаємо перемогу разом із вами щодня. Дякую, що бороните кожну родину. Ми низько вам кланяємося, молимося за вас. Нехай янголи-охоронці будуть над вами частіше. Пам'ятайте, повертайтесь додому живими. Це не просто пісня, це наказ, а накази потрібно виконувати. Ми на вас чекаємо. Слава Україні, вітаю вас. Вклоняємося кожному. Разом до перемоги.